Оккупанты не в состоянии заглушить украинское вещание будущей телебашни на Чонгаре. На полуострове не хватит оборудования, которое обеспечит глушение. Об этом сообщил член Национального совета по вопросам телевидения и радиовещания Сергей Костинский. Новую телекоммуникационную башню построят у контрольного пункта Чонгар. Она будет иметь мощность в 5 киловатт. Власть аннексированного Крыма ранее заявляла, что вещание украинских медиа на территории полуострова будет прекращено, поскольку не соответствует российскому законодательству. І саме глушіння – це ще одна незаконна процедура, якою буде займатися Російська Федерація. Немає в окупанта телекомунікаційної інфраструктури, належної вежі, яка могла би, наприклад, створювати відповідний баланс у мовленні. По-друге, це питання обладнання, питання передавачів, які мають бути потужніші, ніж ті, що будуть встановлені на Чонгарі. І третє – це питання електроенергії, якої сьогодні є дефіцит.